проблема у ліжку? Час підвищувати сексуальний інтелект. З майстер-класом на цю тему у Вінницю завітала психолог та телеведуча Анна Кушнерук. Наверное, 80% людей себе вообще запрещают свою сексуальность. Я не имею в виду половые отношения. Я имею в виду, что мы можем это делать настолько технически бездарно, что не затрагивает ни нашу душу, ни наши эмоции, не дает нам никакой полезной, нужной нам обратной связи. Поэтому в целом, в основном, мы очень плохо образованы сексуально. И мы очень плохо развиты эмоционально на предмет того, что у каждого из нас есть опыт, где это было наказуемо. Как в личных отношениях, в школе, в отношениях с родителями, да, и многих других аспектах нашей жизни. Анна Кушнерук – експерт на одному з національних телеканалів. Має наукову ступінь, викладає психологію в Україні та за кордоном. Для вінничан читає лекцію вже вдруге. Чем она интересна зрителям Винницы? Я думаю, точно так же, как и всем другим зрителям Украины, своей открытостью, своей добротой, своей профессиональностью, тем, что она очень в доступной форме объясняет людям о таких проблемах, которые людей интересуют, много лет, возможно. Сексуальний інтелект, за словами Анни, це не лише зв'язок мозку зі статевими органами. Це те, як ми любимо, ревнуємо, нудьгуємо, втрачаємо інтерес і фліртуємо, отримуємо задоволення і позбавляємо його себе. Та як знову воскрешаємо свої почуття. Сексуальна в житті та сексуальна потребність, вона на самом деле так же важна і нужна нам, як дихання. Просто ми не так часто можемо займатися любов'ю, як дихати. От цього відчуття, що сексуальне можна відвігати. Но в цілому йому самое место в нашей душевной любовной жизни. Сексуальное ведь все, не только половые отношения. Да, это то, как мы дружим, как мы работаем, то, как вы сейчас улыбаетесь, это очень сексуально. Поэтому сексуальность – это энергия. Телеведуча зізнається, під час таких зустрічей не лише надихає своїх слухачів, а й сама заряджається енергією від них. Возможность сохранять свою энергию – это возможность постоянно обмениваться ею с другими людьми. Человек просто выгорает, умирает, где он как банка консервная, все дело в себе хранит, и вот как жадина не стремится это ни с кем и никогда поделиться. Если мы психически здоровы, мы постоянно аккумулируем энергию, постоянно нуждаемся в том, чтобы ее хорошо разряжать. И нет ничего более прекрасного, чем активные, нормальные отношения с другими людьми, как сексуальные, так и эмоциональные, дружеские, рабочие. Поэтому я за то, чтобы мы максимально разряжались, но когда наступает момент уставание, наступает момент какой-то уже перегруженности, чтобы мы себе честно признавали, что я имею право быть без настроения. Так сталося історично, що з давніх давен представницям слабкої статі заборонялось навіть думати про інтимну близькість. Тож жіночі еротичні фантазії, каже експерт, набагато виразніші, ніж чоловічі. Вони схильні мріяти, щоб одного разу їх взяв у свої тенета досвідчений чоловік, не запитавши дозволу. А вони ж натомість залишаться безгріховними і невинними. Не виновата я! Он сам прийшов! Нині у нашому пострадянському суспільстві тема сексу і досі змушує соромитись, червоніти та ховати очі. Ви знаєте, мене удивляє той факт, що сьогодні в залі немає мужчин практично. Тобто там два чоловіка серед представників сильної половини. Такое впечатление, как будто бы все винницы мужчины, они уже сексуально-интеллектуальны. А вот женщины, они открыты к этой науке. Учиться никогда не поздно. За висновками досліджень, ті, хто отримують задоволення від інтимних стосунків, здоровіші, успішніші та навіть заробляють більше грошей. Натомість люди, які не мають повноцінного сексуального життя, страждають і фізично, і морально. Бодай одне речення, бодай одна фраза може бути цікавою, новою, і заради цього варто відвідувати якісь нові тренінги, нові зустрічі. І, власне, ось це і є те, що стимулює нас до розвитку. Взагалі, як на мене, будь-яке навчання – це рух вперед. Але не у всіх виходить бути пристрасними та ніжними коханцями. Тому психолог радить частіше обійматися, цілуватись, загравати зі своїми половинками та навіть натякати на інтим через буденні речі. До прикладу, приготувати на обід яєчню з сосискою чи подарувати книжку «Камасутру». Олена Літвіцька, Олександр Малий. Корисні новини, телеканал «Еверест».